Легендарний гурт «Брати Гадюкини» повернувся на велику сцену і одразу вирушив у великий тур Україною. І нарешті створив велику подію в Дніпропетровську – благодійний концерт на користь бійців, які лікуються в опіковому центрі. Дуже радий нашим гостям сьогодні – це Ігор Мельничук, Михайло Лундін та Павло Крахмальов. Брати Гадюкини, іншим словом. Доброго вечора, шановне панство. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви у Дніпропетровську не були з 1993 року, так? Так. І одразу як приїхали, з доброю справою. Що для вас благодійність? Ну, знаєте, для нас благодійність не на сьогоднішній день. Це скоріше звернути увагу на проблеми, тому що ми не можемо якісь збирати там колосальні кошти, розумієте. А є потреба в тому, що є бійці, і ми не збираємо гроші на зброю, ми збираємо на допомогу від її використання. І, в принципі, ми б не хотіли цим займатися, поясню чому, ми б не хотіли, щоб це ставалося, щоб люди були поранені, щоб люди їхали з своїх домівок, розумієте. За те, щоб це як можна скоріше закінчилось. Але якщо вже така є ситуація, то ми стараємося мінімально допомагати. Тому що, я ж кажу, є проблеми, величезні проблеми з пораненими. Але ми просто звертаємо скоріше на це увагу. Тобто ми не ліземо на хрест, що ми такі великі допоможники. Да? Але робите добру справу. Хто щось хоче доповнити? Ну, дійсно, Ігор правий, ми звертаємо увагу на проблему, і є конкретні люди, які постраждали від тої ситуації. Ми кланяємось їм за те, що вони боронять наші сім'ї. Ну, і ми виконуємо свою справу на своєму місці. Ми вміємо грати. Наше завдання в цей нелегкий час для України дарувати посмішки. І завдяки їм, дай Боже, що ми подолаємо всі незгоди. Доволі тривалий час вас не було і не видно, і не чутно. Сумна подія, наскільки я пам'ятаю, у 2006 році соліст... В восьмому році соліст Кузя помер. І після того вас аж до 2014-го, але ще до подій на Майдані, не було не видно і не чутно. Ви написали новий альбом «Made in Ukraine». Написали також раніше, ще до цих подій. Але він суттєво відрізняється від ранньої творчості. Чому? Ну, знаєте, коли ми починали грати, це були 90-ті роки, і у всіх була ейфорія, що, пам'ятаєте, були вибори України, по-моєму, 94% голосували за те, що буде незалежна Україна, Крим і всі, і всі. І змінилася ситуація. Я не думаю, що через людей, через то, що... Я думаю, що забагато крали, чесно вам скажу. Крали забагато зверху, а прості люди страждали від цього. І потім змінилася ситуація в країні. І самі бачите, що і є регіони в країні, які відчай в людей. Відчай. І те саме, що з Кримом сталося. Не хочуть, багато людей не захотіли вже бути з Україною. Хоча я не думаю, що треба міняти землю на бутерброд. Не є краще там, де кращий бутерброд. Це твоя земля. Як би там не було, і музика наша змінилась, вона стала більш серйозніша. Тому що такі часи, що ми не можемо співати весь час про якісь там любовні негаразди, ще й з посмішкою, розумієте? Є проблеми в країні, і так ми би хотіли, щоб була музика світліша і веселіша, але це тоді, коли буде в країні краще. Ну, можна казати, що і ви подорослішали, чи ні? Ну, да. Ясне так. Діло. Сиві. Подорослішали і трошки повніли, трошки позбавились того, чого треба було позбавитись. Але, ну, такий і що, альбом. Як кажуть в пісні «Наркомани на городі», раніше за нами ганялись, тепер ми ганяємося за ними. Ну добре, давайте казати про те, як відбувається ваш тур Україною і, мабуть, таке риторичне запитання, чи запрошують на буремну Донеччину та Луганщину? Ну, Павло каже.
нас якось запрошували в Крим, но я думаю, всім нашим і прихильникам, і слухачам зрозуміло, що брати Гадюкіни не можуть поїхати туди. Хоча, розумієте, є проблема у всіх регіонах і України, і не тільки, може я голосні слова скажу, але є наші прихильники, які потребують нашої творчості. Ну так сталося. Так сталося, і в принципі ми всіма силами будемо доносити свою творчість до людей. Ну зараз є інтернет, хто хоче почути якісь думки, які ми хочемо виразити в своїй творчості, хай люди це слухають. І якщо ми допоможемо своїми піснями об'єднати і додати впевненості українцям всього світу, що ми є єдина Україна, ми будемо на своєму місці робити все, що від нас залежить, і дарувати посмішки, і може про якісь серйозні речі говорити легко, зрозуміло для кожної людини. Ну добре, пісня «Файне місто Тернопіль». Про цю пісню хочу поговорити. Тепер вона офіційно належить місту Тернопіль. І чи інші міста після цього не замовляють і собі такого? Ну, ми спеціально не писали на замовлення. У нас є пісня там «Коломия» фігурує, є пісня фігурує «Львів», «Дніпро» ще не фігурує. Замовте нам. Чому? Ну, не замовляють? Послухайте, я вам скажу чесно, були вчора ми в Полтаві, і я от особисто думав, що буде концерт, ну, такий важкий, ну, є легкі концерти, важкі. Але вчора людей прийшло, світлі, прекрасні люди, і дуже багато. І, розумієте, час змінюється, і міста змінюються, і я впевнений, що сьогодні буде прекрасний концерт. Можливо, тому що за вами скучили? Дуже багато часу у вас, знову ж таки кажу, не бачили, не скучили, знаєте, скучив то таке, то на 3 секунди, побачив і до побачення, знаєте. А вчора концерт був, люди не то, що йшли, а ще приїжджали, і у нас якось так повелося, в останній час ми граємо 3 біса. От ми, ну, біс – це, ну, повторення, да, там люди викликають на ще раз і ще раз. По 3 рази ми виходимо, закінчили концерт ще раз і ще раз. Знаєте, якби ми, нас би побачили, ну, знаєте, як буває, ну, і до побачення. А люди ще раз хочуть і ще раз. Тобто це для мене така важлива річ, що люди хочуть нас бачити і ще раз. Показник. Так. Що стосовно тих, хто приходить? Це більш досвідчені поціновувачі чи молоді багато? Вчора діти були взагалі, в нас привели там 5-7, десь до 10 років діти. Діди ходять, ну, старші нас, наше покоління, їх діти, і вже четверте покоління на концерти ходить. Ну, тобто цікаво, і це ж дуже добре. Я думаю, що їм цікаво. Враження від міста Дніпропетровська, безумовно, різні, у кожного свої. От щодо вас. Яким ви побачили це місто, якщо встигли взагалі побачити? Я багато говорю, скажу маленьку річ. Говори, говори. Слухайте, я вважаю, що на Україні самі гарні жінки. Я вам чесно говорю, я їздив по багато країн. Самі красиві жінки на Україні. І ось сьогодні ми з Мішою вийшли, я говорю, подивись, які красиві жінки. Не то, що ми там лавіласи, знаєте, а от краси. І я вважаю, тому Україна і Дніпро український, тому що тут дуже гарні, позитивні, світлі жінки. От для мене от Дніпро на сьогоднішній день отакий. По-друге, я хочу додати, що, в принципі, Дніпро є таким форпостом України. О, є. України, і від Дніпропетровська залежить настільки багато, може, і громадяни Дніпропетровська, може і не усвідомлюють це, але ми от з Києва, зі Львова бачимо, що якщо б не було Дніпропетровська, хто знає, що би було. Настільки ми зараз от тільки що спілкувалися з волонтерами, які таке враження, що Дніпропетровськ – це місто волонтерів, які люди, які своїми ділами, хто що може, от потрішечки робить свій вклад в то, щоб зберегти Україну.
І це перший погляд. Знаєте, ми вчора, ну сьогодні вже, рахуйте, в 5:30 ранку приїхали в готель, і це відразу відчувається. Це відчувається в людини, яка дає ключі, які оформлює таксіст, який тебе везе, ну, сюди, там. Розумієте, це відчувається дуже сильно, і коли це відчуваєш, колосальна впевненість, що враг не пройде. Ну, не спитаю, не можу не спитати і Михайла з цього приводу. Для вас взагалі у Дніпропетровську відчутен присмак війни? Розумієте, я не воєнний чоловік. Можна я на російському мові? Да, будь ласка. Я не воєнний чоловік, ну, то есть я вижу, що город как-то есть, но все равно люди как-то собрались, как-то сдержаны. То есть не выливается это в какие-то такие социальные, то есть всплески. Ну, так бы, чтобы отчетливо это, если не видя людей в камуфляже, то, наверное, нет. И это хорошо. То есть, потому что есть дети, есть молодежь, есть маленькие дети, которым, ну, это не надо. И гарні жінки, и им не надо этого знать. То есть, должно жить все. Наступне запитання. Про що зараз пишеться? Ну, враховуючи ті події, які відбуваються і на сході країни, і не маємо зараз і Криму. Ви знаєте, не дуже пишеться, я вам чесно скажу. Тому що можна писати кон'юнктурні пісні, да. І це за 5 хвилин можна зробити. Але біль треба пережити. Это і правильно. Ми зараз це переживаємо. Переживаємо вже рік. Як почались події, як на Майдані людей постріляли, і до сих пір як гинуть люди. Багато пісень написано там про Небесну Сотню вже на сьогоднішній день. Да? І є відверті пісні, а є, я бачу, що не дуже відверті, чесно скажу. І ми зараз це, вертаючись, переживаємо і будемо писати новий альбом. Але дайте час, тут, я ж кажу. Тобі. Добре. На сьогодні це так. А завтра буде. Подивимось. Так. Так, нагадаю, що 3 квітня легендарний гурт «Брати Гадюкини» відіграє благодійний концерт, усі кошти від якого віддадуть волонтерам, які допомагають унікальному опіковому центру Дніпропетровську. Знаю, що днями лікарня прийняла ще 9 поранених, майже всі у тяжкому стані. Сьогодні в нашому ефірі ми покажемо проєкт «Сила тилу». Цей випуск присвятили саме опіковому центру, аби ви оцінили всю складність ситуації та знали, кому допомагаєте. А я дякую нашим гостям і даю слово для побажань. Чого б ви побажали нашим глядачам? Я бажаю в першу чергу всім пораненим, щоб вони максимально реабілітувались, щоб вони були здорові. І бажаю всім бійцям, які на передовій, щоб вони здорові вернулись. Правда, щиро. І ми з вами. І якщо буде потреба, то ми прийдемо до вас вже особисто, кожен з нас, ну, зі зброєю. Я думаю, я присоединяюсь к словам Игоря, щоб всі були здорові і живі, щоб наше государство наконец-то встало на ноги і жило і процвітало, як це було. Ми всі цього хочемо. Хочу побажати нам всім віри, світлої віри, що ми робимо хорошу справу. Кожний українець, на якій мові він би не говорив, щоб він вірив в те, що наше діло праве. Так. І миру вам. Миру вам. І благополуччя. Дякую. Це були брати Гадюкини. Дякую за візит. Щиро бажаю щастя вам і вашим родинам і слава Україні. Героям слава.